Завершується 9-й день. На 10-й день нас чекає похолодання на 1 рівень, тому буде в нас мінус 40 градусів по Цельсію. Треба зараз підготуватися. Я вже обміркував, як найкраще пережити ці дні. Нам треба буде пережити 2 дні мінус 40, і тоді в нас знову підвищиться рівень температури, тобто знову стабілізується до мінус 30. Але я вважаю, напевно, знову там буде мінус 40, ну то вже таке. Вітаю вас, до речі, шановні глядачі. Гра Frostpunk, виживання в надзвичайних умовах, погодних, екстремальних, можна сказати. Проходимо сценарій. Дуже багатецько було порад. Дивіться, порада перша, котра мені була, каже, ось тут на термометрі можна подивитися теплоізоляцію. Так, дякую, бачу, тепер буду від цього відштовхуватися. І погода мінус 1, тобто це в рівнях тут все рахується. Ага, все, я тоді зрозумів. Тобто кожні 10 градусів мінус це рівень. І виходить, оце комфортно, дуже прийнято, прохолодно, це теж відраховується як в рівнях. Так, а скільки потрібно, якщо я закриваю рівень холоду, де там, ось тут, здається, барак, скільки треба зверху? Ага, плюс 2 треба зверху, тобто закриваєш погодні умови на 0, і зверху плюс 2, і тоді це комфортно. Все, зрозумів. Зрозумів, гра. Дякую вам за те, що написали. Друге, там, де автоматон, в мене сказали, постав паровий центр. Постав паровий центр, і він буде від нього заряджатися. Паровий центр, кажете, ось сюди. У мене лише тільки одне питання, ми потім перевіримо. А коли він, якби, від поста збирачів встає, що, якби припиняє працювати по збирачів? Саме за цього треба, якби, поруч ставити паровий центр? Заради тільки автоматона? Щось, мені здається, навряд чи так. Добре, перевіримо. Далі, мені сказали, що в коментах вугільна помпа, якби, не дуже вигідна. Ну, не знаю, по підрахункам, котрі я рахував, вугільна помпа мені зараз дуже вигідна. По типу, якщо б ти одразу перейшов би на вугільну копальню, це було б вигідніше. Ну диви, по-перше, якщо навіть поставити туди автоматона, і я б, якщо б її саме побудував, і автоматон би працював би цілодобово, він би не видобував 240 вугілля за стандартний робочий день. Чому? Зараз пояснюю. Тому що автоматон, як я подивився потім в дослідженнях, він прокачується. І зараз його ефективність складає 60%. Тобто люди працюють з ефективністю 100%, автоматон працює з ефективністю 60%. Тобто, якщо з підрахунками саме побавитися, то вугільна копальня видобувала б мені б за добу б скільки? Ну, давайте спробуємо підрахувати. Стандартний робочий день, це якщо б люди на 100% працювали 240, так? Автоматон працює 60. Тобто це по 40 одиниць треба відіймати від 100. Приблизно, так? Тобто це мінус 100 одиниць треба звідси прибрати. І вийде в нас 140. Я можу невірно рахувати, це приблизно. Ну, 140. Тобто 140, нехай буде за 10 годин автоматон зможе видобувати. Вірно? 140, 24 години він працює. 280, 300 вугілля. 300 вугілля на добу він би міг би звідси забирати. Так? Так. Тепер заходимо сюди. Пост збирачів. Дивимось. Кожну годину автоматон збирає скільки? 15,8. 15,8 помножити на 24 години. 379. Тобто виходить тут більше. Розумієш, так? Більше. Немає сенсу. Тепер, диви. Вугільна помпа, вона вимиває якби вугілля і робить його купою вугілля. На купу вугілля я можу поставити людей. Це, в свою чергу, ще збільшить видобування вугілля, так? Так. І на купу вугілля я можу ще додатково поставити пост збирачів і поставити туди людей. Вірно? І це ще пришвидшить саме
збирання якби вугілля і прибуток вугілля саме мені ось сюди, якби в ефективність видобування. Тобто по всім показникам, якщо дивитися, то швидкість видобування краще робити так, зараз, саме зараз. Так. Може в майбутньому шахта буде більш ефективна, коли автоматон там буде більш ефективно працювати, і якби зовсім інше буде. Але саме на даний момент вугільна помпа з усіма розрахунками вигідніше буде. Ось як не підраховую. Якщо і на купу вугілля поставити, якщо поставити по збирачів додатковий, тобто все одно буде більше. Як би не рахував. Тому дякую за пораду, звісно, але вугільна помпа залишається, перебудовувати я наразі нічого не буду, і я вірне рішення туди зробив, що поставив саме її. Тим паче вона може ставитися в будь-якому місці. І диви, якщо по підрахункам рахувати, то один мінус виходить тільки у цієї вугільної помпи. Це забезпечення людей. Тобто треба, якщо повністю її реалізовувати за день, це 2 пости збирачів, ну я по підрахункам там рахував, виходить. І якщо поставити, працювати їх не 10 годин, а 14 годин, то треба ще й накидувати на купу вугілля ще 15 людей. І виходить в цілому пост збирачів 10, ще один пост збирачів, ще 10 – це 20. Далі вугільна помпа ще 10 – це 30. І вугільна, купа вугілля ще 15 – це 45 людей. Тобто, якщо рахувати по забезпеченню робочої сили, так, це багато. Це багато, це велетенський мінус. І ще мінус, який я побачив, що більше, скільки там вона, купа та вугілля, більше 56 одиниць купа тут не може бути. Тобто 560 одиниць блокується повністю вугільна помпа. Оце вже біда, та, звісно. Тоді, якби, треба перебирати звідси людей та і все. І не дуже ефективно їх ставити працювати з 6 ранку там. В такому випадку. Тобто треба все регулювати. Все. Все, що хотів сказав, тепер поїхали потихеньку налаштовувати. Ну, по-перше, вугільну помпу давай ставимо, щоб о 6 ранку працювала. У нас ще проблема з цими лондонцями. Тенденцію я тут зменшив, але якби нульову зробив. Я не знаю, як тенденцію вниз зробити. Скоріш за все, треба надію підіймати. А надію я можу підняти лише законами. А закони треба не прогавити. Є ось тут закон учні-медики, котрі пришвидшують саме видужування хворих. Є цвинтар, але це вже надію підіймає, а учні-медики ні. Є будинок опіки, надія теж зростає. Але дивлячись на те, що тут підіймає надію, ось тут, саме де знаходиться яка мета, тут є бусти. Бригадир, по-перше, надія не підіймається, але можна зробити, щоб робоче місце працювало на 40% швидше. Тому, скоріше за все, напевно, я буду приймати спочатку бригадир. Після бригадир я буду приймати в адаптації цвинтар, щоб саме підняти їм надію, щоб була трохи більше. І може тоді потихеньку тенденція лондонців буде не нульова, не доверху, а саме йти донизу. Тому що в нас залишилось 12 днів, 3 дні пройшло, хоч би вони не почали руйнувати місто. Так, добре, поїхали тоді далі. 6 ранку, ставимо 10 робітників. Тут 6 ранку є, тут у нас працює автоматон. Теплиця. Теплиця треба буде прослідкувати. Тут обігрівач, по-перше, включити. Є. Далі, переповнений склад деревини. Знімаємо людей з лісопильні, вони там поки не потрібні. Обігрівач виключаємо. Є. Так, проблема зі сталюкою. Якщо пункти парові центри будувати, нам треба сталюка. Тому направляємо людей 6 ранку і сюди працювати. Нехай теж там інженер працює, щоб ми його могли потім прибрати. Все, тепер сталюка буде йти звідси, з сталевих уламків, і сталюка буде йти зі сталеварні. Вірно? Вірно, перепровіряю.
6 ранку. Так, є. Тут 6 ранку є. Тут 6 ранку є. Можна ще на купу вугілля відправити інженерів. Давай, напевно, це і зробимо. 6 ранку. І інженерів відправляємо. Це я задіяв наразі всіх людей. Вірно? Вірно. Так, далі. Хатинку мисливця розбираємо і все. Як тільки зараз буде зниження температури, все, можна натискати зараз, щоб у нас нормальна швидкість була, я буду виснаження включати. І включу я виснаження, напевно, у 18:00. У 18:00 включаю виснаження, всю ніч буде працювати це виснаження, і о 8 ранку я його вимикаю. Все, щоб не вибухнув у нас генератор, повинно буде все добре. Чому саме виснаження? Дивіться, якщо саме рівень пари вмикати, то температурний допуск якби підіймається на 2, вірно? Але нам не треба якби на 2 підіймати, тому що в нас падає лише на 1 рівень. А ось тут, якщо дивитися виснаження, якраз цей рівень воно нам і може закрити. Як я вже з самого початку казав, тобто ми закриваємо рівень холода, і далі просто, якщо ми виходимо +1 це прийнято, +2 це коли повністю закритий холод, це комфортно. Тобто наразі нам треба просто закрити саме холод, котрий в нас буде при -40, і залишити саме ось таку температуру, котра в нас є. Все. Тобто у нас налаштовано, що, можна сказати, кількість хворих вони встигають лікувати, налаштовано. Ну і все. Головне, щоб не збільшити цю кількість хворих. А для того, щоб не збільшити, ми будемо якраз парові центри будувати. Далі, після того, як побудуємо, я, напевно, 2 парових центри побудую. Один тут побудую, біля автоматона. О, диви, автоматон пішов заряджатися, а бачиш, по збирачів все одно працює. Тобто, це, напевно, просто анімація, те, що він рухається. Вірно ж? Якби він відходив і под збирачів переставав працювати, це була б біда. Так, ще раз, 6 ранку. Угу. 6 ранку. Це і цілодобова. 6 ранку. Все, те, що хотів, максимально подивився. Вмикаємо трохи швидкість більше і все. Угу. Що там трапилося? Люди повертають надію. Добре, добре, давай. Треба тільки лондонців якось знизити. Вперше лондонці не змогли нікого переконати покинути наше місто і втекти до Лондона. Люди оговтуються від шоку, від нових про Вінтерхолм і починають сподіватися на майбутнє. Радий це чути. Радий я це чути. У нас ще якраз експедиції ще йде. Так, треба книгу законів не прогавити. Давай трохи часу прогортаємо до 6 ранку. Так, 6 ранку, ще раз. Угу. Працюєте. Працюєте. Тобто зараз ви більшу купу вугілля зробите. Працюєте. Тут. Працюєте. Все. А холод у нас коли буде на 1 рівень? Напевно, о 7 ранку. Так, о 7 ранку, якщо буде холод -40, треба так зробити, щоб ми встигли побудувати ось тут паровий центр. Далі забезпечити купу вугілля холодно. Погано, що тут холодно. Я не хочу, щоб ви дуже багатько хворіли. Тим паче я не розібрався, як вони. Температура падає. Температура починає ускладнювати життя. Сподіваюся, я не замерзну насмерть на службі. Та все буде добре, що ви починаєте? Все буде добре. Я все порахував. Все вистачить. Коли що вмикати, до речі, скільки зараз видобування вугілля йде? О! 655 вугілля йде. Я, до речі, видобування вугілля теж підраховував. 2 парових центри повинно витримати. І виходить, я коли буду виснаження включати на 10 годин, зіжреться тільки 120 вугілля. Тому нам треба зараз попрацювати. І буде все добре. Так, вистачає на паровий центр? Так, сталі вистачає. Знімаємо звідси людей. Оп, інженера теж знімаємо. Далі
Наказуємо будувати паровий центр ось тут. Ага. Охоплює. Так, охоплює. Все, будуємо. Добре. Якраз він буде тут підзаряджатися. Ну, як я розумів, це анімація. Є. І нам треба зараз зробити, щоб на оцій купі вугілля було не холодно. Дуже холодно. О. Давай не будемо ризикувати. Знімаємо звідси людей. Зараз, як вони тільки паровий центр відбудують, я їх тоді відправлю на місце роботи назад. Не хочу, щоб вони якесь обмороження отримали, тому що там дуже холодно і ризик стати тяжкохворим, а мені тяжкохворі не треба. Мені дуже подобається, коли вони просто на лікуванні залишаються. Це, напевно, найкраще. Так, пришвидшуємо. Угу. Будуйте, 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 будуйте. Купа вугілля, бачу, збільшується. Це дуже добре. Все, побудували, є. Зараз повинно бути тут. Ага. Все, є. Скільки в нас робітників? У нас наразі 29 робітників. 29 робітників. Відправляємо ось цих на вугілля. Ось тут, якщо дивитися, яка температура. Дуже холодно. Ось тут. Теплова зона +1. Холодно. Холодно. Ну, холодно це вже трохи краще. Тобто сюди я вас не можу відправити. Добре, тоді. Давай, максимально сюди 15 людей, збирати вугілля. Так, у нас залишається ще 14 людей. Що, залишити їх, нехай вони просто будують тоді. Так, нехай тоді просто будують, а що поробиш? Що я можу зробити? Будуть будувати. Скільки наразі видобування? 674 і прибуток йде. Добре. Ага. Так, 3 години 40 хвилин залишилось до книги законів. Треба зараз підготуватися. Щоб зразу зрозуміти, який ми будемо закон приймати. Бригадир я хотів прийняти. Ось тут, ось він, бригадир. Є. Є. Чекаємо тоді, чекаємо. Приймаємо закон бригадир. Ну що там, 20 є? Давай ще. 20 є, готове. Угу. Паровий центр. Йдемо і будуємо тут. Все. Що в нас виходить по підприємствам? Прийнято. 18:00. Зачекайте, я генератор вам ще включу. Після того, як тут відбудовується генератор, у нас буде доступ до цієї купи вугілля. Вірно? І я зможу відправити ще туди людей. Тобто ще пришвидшити збір вугілля. Так і зробимо. Так, тепер нам треба назбирати 25 сталюки, щоб саме продовжити далі наше цей деревотехнології вивчати. Так, трохи швидше. Швидкість. Капець, я до цього відео, я не знаю, стільки читав ваші коменти, підготовувався та підраховував. Сподіваюсь, все вийде. Просто якось не хочеться, щоб щось сталося. Так, що там? Розвідники досягли американський табір. Це що, вони з Америки до Англії припливли? У таборі немає жодної живої душі, ми знайшли близько 10 виснажених тіл. Дивно. Але більшість з них були ампутованими з протезами. Ага. Не хочу, щоб у мене ампутовані були. Американський табір. Голодує та розлютився. Дивна якась. Голодує та розлютився.
Американський табір був добре забезпечений всім, крім їжі. Обшукуючи намети, ми знайшли більшість жертв голоду. Більшість із них мають сильне зношення. Що? Із них мають сильне зношення? Що це таке? Може виснаження. Зношені, капець. Таке враження, так написали, що людина це якась річ, і вона зносилася, все. Це не потріб, її треба викинути. Сильно виснажені. Але витончені протези із символом компанії виробництво Тесла, ми можемо лише поховати їх і забрати їхнє обладнання. Виробництво Тесла. Забрати ресурси. Ого, 71 сталюки, одне парове ядро. Дякую. Так, повертати я вас не буду. Зі сталюкою ми розібралися. Тому рухайтесь далі. Тимчасове поселення. Ми бачили 2 ряди маленьких дерев'яних хатин, але жодного диму чи інших ознак життя. Загалом це виглядає як доглянуте, але тимчасове поселення. Вирушайте. Молодці. Повертаємось до міста. Продовжуємо. Так, вугілля на 15 годин. Піде. Будують. Піде. Через 53 хвилини треба не прогавити прийняти закон про бригадира. Так, 7, 6, 5, 3, 4. Все. Ага. Угу. Мета. Бригадир. Підписати. Бригадири. Все, я бачу, що можуть. Я хочу... що воно, до речі, робить? На робочому місцях. А чому тут обігрівач в мене не включений? Ну, сподіваюсь, не дуже сильно похворіють. Так, що воно робить? На 40% вартість 10 пайків. Так, давай. Там написано, що 24 години воно працює, і 2 дні треба буде потім почекати, щоб можна було наново включити бригадира цього. Ну, це мені піде. Так, а я можу всюди? Так, давай, напевно. Пайки в мене вдосталь. Цікаво теж. 40%. Чомусь на 24% тільки спрацювало. На автоматоні. Я не знаю чому. А тут наскільки? А тут на 40. На автоматоні чомусь 24%, а там 40. Так, вугільна помпа. Тут чомусь не можна бригадир натиснути. Вугільна помпа. Я вважаю, не треба тут використовувати це. Так, де ми ще можемо використати? В медпунктах. Вартість 10 пайків. Ага, десь ми були. Ага. Ну, я це вже давно зробив. І десь ось тут в мене ще медпункт. Так, все. Угу. Ну все. Все, що міг, зробив. Поїхали. Скільки зараз буде видобування? 826! Ху-ху-ху! Оце я, звісно, даю. Можливо, це зробить все плавніше? Час покаже. Ах, раніше я був заводським бригадиром. Скільки, до речі? Через 16 годин я зможу прийняти закон. Так, далі. Далі я хочу підняти їм надію. Трохи вище і подивитися, як це вплине на тенденцію. Для економії, напевно, давай оберемо робочі години правого центру 6:20, щоб він автоматично виключився. Так.
Давай, напевно, звідси заберемо людей на всяк випадок, щоб вони не дуже сильно хворіли. Отак. Я думаю, і так достатньо. Видобування йде. Так, і 18:00. Скільки там ми. Дивись, скільки вугілля назбирали. Виснаження. Є. Поїхали. О, оце вже інша справа. Тобто, то прийнято ми зробили. Все, наскільки вистачить? При виснаженні. 18 годин. Оце мене влаштовує. Мене поки все влаштовує. Так, що ми тепер можемо зробити? У нас є сталюка в кількості 29. І в нас є 15 інженерів. Угу. Інженерів на робочі місця відправляємо. Оп. Оп. Так, і наказуємо креслярські приводи вивчати. Є. Все. Відмінно. Відмінно, мені подобається. Розрахунки це топ. Розрахунки це топ. Ага. Тут навіть ДВ комфортно. Ну, головне, що вугілля вистачає. Їжі і вугілля. Це найголовніше, що вистачає. Все, тоді можна пришвидшитися. Так, о 8-й вимкнулись генератори. Зараз я швидкість трохи зменшу. І диви, вночі виходить, навіть якщо я виснаження включив, в мене все одне йде збирання ресурсів. Ну, якби в прибуток. Це найголовніше. Так, тепер треба не прогавити закон, книгу законів, це по-перше. А по-друге, зараз обміркувати, як я ще можу підняти їм надію. Бойовище в мене ось тут, так? І бойовище в мене тут. Тобто в мене охоплення по бойовищам, можна сказати, максимально. Більше я не можу зробити. А як я тоді ще можу підняти? Дитячий прихисток. Забезпечує безпечне місце для 15 дітей протягом... Ага. Можу спробувати дитячий прихисток. Давай спробуємо. Чому ти не можеш сюди? О, можеш. Можеш ти сюди стати, давай тоді сюди і ставай. Я ж тебе тільки ще якось переверну. О, ось. Все. Дитячий прихисток у нас буде тут. Можна тепер пришвидшити. Зараз вони його відбудують. Ага. Так, на лікуванні. На лікуванні 4 людини. Одна. Догляд за дітьми. Дитячий прихисток готовий і діти в безпеці. Люди можуть працювати, не турбуючись, що щось станеться з їхніми дітьми. Надія зросте. О! Є, слухай. Оце мені. А що там, дуже... Та ні, температура, все добре. У мене питання. Виникло. У мене виникло питання. Так, я хочу перенести, по-перше, маяк. Треба буде це зробити. Десь його, напевно, аж сюди перенести. А по-друге, це що, вони коли підуть працювати, це як дитячий садок, вони прийдуть сюди? Дітей не у дитячих притулках, 11. Сенсія. Я зрозумів, тобто зміщується сюди 15. Коротше, треба зараз розібратися, як це працює. Як це працює. Що там трапилось? Проблема саме з лондонцями. Напис на стіні. Капітан, хтось зіпсував стіну.
передбачаючи загибель для нашого міста. Бляха, вони ніяк не заспокояться. Це викликає занепокоєння. Люди вже побоюються, що нас спіткає доля Вінтерхолму. А налякані уми починають панікувати з найменшого приводу. Надіслати вартових, щоб видалити. Щоб не дивилися на той напис. Надія. Бляха, я трохи надію підняла. Ти своїм вандалізмом мені, Надія. Купа вугілля закінчилася. Добре. Знову ж зменшила. От. Мерзотники. Так, добре. Зараз я хочу подивитися. Маяк 35 сталюка, якщо його сюди будувати. І по-перше, він, напевно, не зруйнується. Ну добре, то вже таке. Як мені ж зробити, щоб лондонці мені палиці в колеса не вставляли? Може до центру пропаганди якось пройти? Я не знаю. Якщо цвинтаром ми зможемо Надію підняти... Та, напевно, до центру пропаганди спробую піти ось сюди. І на всяк випадок, або центр пропаганди, або в'язницю. Подивлюсь, наскільки буде критична ситуація. Якщо буде критична ситуація, ну будемо в'язницю будувати, і щоб вони вандалізмом не займалися. Це буде погано. Може якось можна зменшити? Щоб вони донизу були хоча б на 15. Вся наша робота буде марною. Так, що в нас з вугіллям? На 20 годин вугілля. Що в нас з виснаженням? Угу. Ну, ми до 8 ранку працюємо. Хворих. Знову я бачу, збільшилося. Ми до 8 ранку працюємо. Можна навіть... Ні, до 8 ранку, а потім знову будемо. Що там? Що там? Що знайшли розвідники? Тимчасове поселення. Поселення виглядає занедбаним. Воно складається з кількох охайних дерев'яних халуп, які зараз повністю порожні. У його центрі стоять вертикальні валуни. Ану, оглянути. Тимчасове поселення. Пам'ятайте про несправедливість. Центр поселення позначений вертикальним валуном. На його грубо вистроганій стороні хтось вирізав таке: «Нехай Бог простить генія, який пожертвував людським життям в ім'я прогресу, бо ми не можемо». Вигнанці Тесли Сіті. Капець! Віруючі фанатики. Це по типу, як зараз у мене ті, котрі хочуть в Лондон піти. Пам'ятник чіпати не будемо, але хати на дрова розберемо. Так. Пристань Дредноуда і огороджена колонія. Колонія. Що, може до колонії? Чимале поселене оточення низькою стіною з каменю, льоду та снігу, ні руху, ні диму. Ну давай спочатку до поселення, тому що якщо там будуть, якби, уцілілі, ми зможемо їх потім забрати. Вірно? А якщо ж ні, то заберемо якісь інші ресурси. А якщо будуть, ну, можна буде не одразу їх забрати, просто залишити. А потім прийти за ними. Так, через 40 хвилин виснаження вимикаємо. Угу. Ось, до речі, споживання можна і тут дивитися. Так. 8 ранку. Вимикаємо.
Все. Потім у 18:00 вмикаємо. Тобто 10 годин вони поки будуть при прохолодній температурі бути. Я думаю, нічого страшного. Так, є, тим паче всі працюють. Ну, майже всі, крім 14. Крім 14, давай їх відправляємо сюди. На купу вугілля нехай збирають. Скільки воно там, до речі. Все, тепер всі працюють. Вірно? Повинно бути все добре. Так, книга законів. 1 година 15 хвилин. Чекаємо. Чекаємо. Слухай, у мене дуже багатько пайків. Може спробувати пришвидшити. Бригадир. Давай, напевно, спробуємо. Щоб трохи швидше було. Там все одно на 2 дні їжа потихеньку йде. Швидше дослідження зроблять. Краще покращимо паровий центр. Так. Вугілля на 21 годину і збирають. Скільки, до речі, збирають? Яка швидкість збирання вугілля? О! 689. Це вже інша справа. Так, дослідження пішло. Книга законів. Давай, давай, давай. Все, можемо прийняти. Так. Давай, напевно, на пункт охорони йти. Не подобаються мені ці написи. А далі вже побачимо. Або патруль, або в'язниця, або центр пропаганди. Або те, або те, або те. В залежності від ситуації. І далі вже повернусь тоді назад до адаптації. Тому що, бачиш, кожен напис і зменшується якби надія. Це мені не подобається. А дай я подивлюсь. Дай я подивлюсь. Що там? В'язниця. Примусове переконання. Запорука лояльності, агітатор. Ага. І патруль. Це зрозумів. Пункт охорони. Побудуй та укомплектуй 2 пункти охорони. А що? Ось так зразу? Порядок. Пункт охорони. А, це просто модернізувати ті, що є. 6 сталюк. Питань нема. Питань нема. Головне, щоб тільки не чіпало людей. Так, тільки ніхто не зможе їх побудувати. Прийдеться з купи вугілля все ж таки прибрати людей. Ідіть, будуйте. І коли їм доведеться... Нарешті буде хтось, щоб піти за злочинцями. Так. Будують, так? Будують. Ну от це зараз ті, хто не працюють, якраз вони комплектують це діло. Тенденція лондонці, диви! А що таке? А чому так надія? Потреби громадян, погана їжа, холод в домі. Капець. Може щось побудувати? Що побудувати? Що побудувати? Прихисток для дітей, ще один побудувати. О, диви, ось тут можна побудувати прихисток для дітей. Він якраз трохи надію підіймає, може спрацює. І якраз 26 дітей. До речі, зараз я подивлюсь. Ага! Ти ба! Це по типу як школа. Я зрозумів. Давай обігрівач сюди. Це по типу як школа. Все. Давайте, хлопці, зараз все зможемо, все зробимо. Капець палець в колеса ці кляті лондонців.
Ага. О, Надія піднялась, диви. Тобто мешканці біля дозорної вежі або пункту охорони? Ага. Тобто виходить... А що вони? А чому? Досліджено креслярські приводи. Дякую. Дякую. Я хотів в опалення піти. Покращені обігрівачі. Оновлення паливого центру. Ось це я хотів. Генератор буде спалювати на 10% менше вугілля. Давай. Те, що мені треба. Що трапилось? Дитячий прихисток. Лист подяки. Ми просто хотіли подякувати вам. У Лондон. Лише багатим не доводилось відправляти своїх дітей на роботу. У цьому новому світі, яке ви створюєте, ми бачимо, що все буде інакше. А що у Лондоні теж там працювали діти? Та це було правильно. Дякую. Надія трохи підвищилась. Угу. Так, поїхали. Що там з вугіллям? Що там з усім? Поки я бачу, що я все вірно. Якби всі мої дії вірні. Я дуже задоволений. Так, 15. Зараз будемо генератор на виснаження включати. Так. Все виходить. Всі дітки у прихистках. Всі 26. Тепер ніхто нічого не переймається. Так, тепер будуйте оцю дозорну вежу, давайте. Так, вмикаємо тут опалення. Треба з Надією ще трохи попрацювати. Ну що там? 18:00. Поїхали. Є. Ага. Ну, здається, ми ідеально видряпуємось при мінус 40. Ще тільки покращити бараки. З наметів до бараків. І все. І можна сказати, ідеально. Далі попрацювати над хворими. Що там? О, те, що я і казав, бачиш? Давай часи роботи на 8:00 переводимо. Тому що купу вугілля дуже багатецько не встигають обробляти. Все, пункт охорони побудовані. Надія зростає. Для підтримання порядку в місті побудовані та окуповані пункти охорони. Деякі люди ставляться під сумнів їхню мету. Але більшість підтримує ваше рішення. О, диви, як Надія бахнула. Але диви, я перейшов вже за 50%. І все-таки, бачиш, тенденція лондонців така і залишається. Добре. Так, я хочу ще одну теплицю. Можна мені це влаштувати? Щоб я вже прибрав 2 хатинки мисливців. Щоб вже повноцінно звідти їжа йшла. Зараз я подивлюсь, що у нас там, до речі, з їжею. Ага, у нас все добре з їжею. У нас все з їжею добре. Тоді поїхали. Теплиця. Ага. Я тут, виходить, якось не дуже зручно, бачиш, побудував. Бляха, треба пересунути цей маяк. Я можу зараз його побудувати? Технології. Не можу. Не можу, тому що його треба розібрати, перебудувати. Погано. Давай тоді тимчасово поставимо. Теплиця працює з 8-ї, ага. А вмикається у нас паровий центр з 6-ї, все. Все нормально.
Давай тоді ось тут я побудую. Це, здається, тут... Ага, все, тут мапа, все. Тут мапа у нас закінчується. Є. Все, побудував. Готове. Виснаження пішло. Як тільки зараз буде підвищення температури... Що там ви знайшли? Колонія вигнанців. Уцілілі. Ага. Ні, от давай не оглядати. Численні снігові укриття майстерньо побудовані з брил, міцно стиснутого снігу, туляться навколо холодних, вигорілих багать. Над колонією нависає смертна тиша. Так, я хочу сюди піти. До Дерандноута. Поїхали. Їх поки не чіпайте. Тобто в нас є тут і тут є люди. Угу. Це добре. Якщо мені кількість поселенців треба буде збільшити, я їх звідти заберу. Тут зараз добудується теплиця, прибираємо 2 хатинки мисливців, і все в нас відмінно. Деревина. Деревина 134. Я не знаю, ми не дуже сильно деревину, звісно, використовуємо. Але на всяк випадок. Треба буде теж не прогавити. На лікуванні 6 людей. 7 людей. 8. Ну, виходить, тут працює по типу добу вони працюють. Далі гра врахує, в яких умовах вони працювали. Тобто холодно, дуже холодно, прохолодно. І потім вже якби рандомить кількість, котрих йдуть на лікування, котрі там з нежитем або ще з чимось. Так, 10 є. Що, ставимо 10 людей. Угу. У мене тут обігрівання є. Так, обігрівання є. Ставимо обігрівання з 8:00 і розбираємо одну хатинку мисливця і другу хатинку мисливця. І того ми зекономили 34 людинки, котрі в нас будуть працювати. Все. Що трапилось? Проблема саме з лондонцями. Ще один акт вандалізму. Та як вони задовбали. Лондонці зіпсували більше стін, закликаючи всіх приєднатися до них і покинути місто. Деякі графіті навіть висміюють ваше лідерство, тавруючи вас як непридатного лідера, нездатного зробити все необхідне, щоб врятувати наших людей. Пішли до дупи. Вартових надіслати, щоб стерти там все. Надія, де ви знову? Через вандалізм знизилась. Ой, як же ж вони мені не подобаються. Закрито оцей час. Так, а ну скажи мені, я хочу подивитися теплицю. Так, кілька твердих культур можна вирощувати тут. Постачають до 30 сирої їжі на день. 30 сирої їжі на день. Оце в мене питання. На день це як ви рахуєте на день? Споживання їжі 140, готується пайків 135. Ага, напевно, все ж таки треба вас 6 ранку ставити. Що трапилось? Проблема з лондонцями. Дивіться, як членів побили. Капітана, член сусідської варти, які знімали гасла лондонців, були атаковані. Ми повинні зробити щось, щоб захистити наших людей. Направляйте охоронців, щоб убезпечити вулиці. Капець, вони якісь, я не знаю. Сепари. Наказати завдати удару у відповідь. Так, я поки, напевно, убезпечу вулиці. Надія зросте.
Добре, нарешті ми можемо побачити закон і порядок. Ну, краще тепер, ніж ніколи. Так, скільки їжі? О! Ось тепер їжі стало добре. Тобто я їх перевів працювати з 6 на 4 години більше. Зараз вони підуть у 6 ранку працювати. Так, паровий центр з 6 до 20. 6 до 20. Угу. Ну ось тут підуть, напевно, купу вугілля збирати люди. Ми не потрапимо в цю яму. Ми повинні піти. Що за дебіли? Добре. Розберемося з ними. Нам головне зараз, щоб температура піднялась. В 7 ранку, здається, буде підняття температури. Є. Вимикаємо. Далі відправляємо на купу вугілля робітників. Є. Там їм повинно буде комфортно працювати. Так. Прохолодно. Прохолодно це нормально. Угу. Ну, ідеально. На мою думку, ідеально. Ми все тут зробили. 2,4, 1,5. Чому тут ефективність 100? Так. При ефективності 100 вони виробляють їжі 3 на годину, так? 3 на годину. Це виходить за 14 годин вони виробляють 42 їжі. Так? Так. І у нас 2 теплиці. Виходить, це 84 сирої їжі. Вони виготовляють наразі. 84 сирої їжі. А тут чомусь 80%, ну я не розумію. А, на лікуванні 2, все зрозумів. 2 людини на лікуванні. Що там? Досліджено. Ефективність генератора є. Ага. Так, далі по опаленню пішли працювати. Муфта виснаження дозволяє підняти температуру в усіх типових зонах на 2 рівні, коли генератор переходить в режим виснаження. А там скільки до цього було? 1? Так, 1. О, тобто, слухай. Якщо рівень впаде на 1 рівень, я буду вмикати знову виснаження і я зможу... Ну, я думаю, до цього моменту ми вже покращимо все на бараки і у нас не буде ніяких проблем. Так, тут мені поки нічого не потрібно. Аванпост, легкі скаутські санки. Що вони дають? Рухатись на 50% швидше. Ага. Тут зрозуміло, ізоляцію треба буде пододавати. Мисливців ми поки прибрали, вийшли на теплиці, ізоляцію можна буде зробити. І промислові теплиці далі у нас будуть. Так, тобто найкраще зараз йти по опаленню. А що центр ядра дає? Теплові зони навколо парових центрів можуть бути розширені на 50%. Ага, але буде споживання вдвічі більше. Зрозумів. Покращені обігрівачі на 1 рівень, а тут на 2. Так, спочатку давай зі виснаженням. Угу, попрацюємо, а далі вже будемо... дивитися, що краще. Так, поїхали потихеньку модернізувати тоді. Бараки, оці, котрі знаходяться найдалі. 1, 2, 3. На 3 тільки вистачило. 25 людей. Так. Давай трохи пришвидшимо.
Є ж кому будувати? Є. Що трапилось? Бригадир. Зразкова поведінка. Сер, група людей знайшли натхнення у своїй роботі під керівництвом бригадира. Робітники вирішили спробувати самостійно організувати своє робоче місце. Їх дух та мотивація сьогодні зразкові. Продовжуйте гарно працювати. Дякую. Дякую. Чому вони не йдуть нічого сюди робити? Триває оновлення. Немає робітників. Я не розумію, у мене вільно 19. Де вони вештаються? На купу вугілля я не відправляв. А, все, прийшли. Тобто вони поки не дійдуть. Досліджено муфта виснаження. Коли генератор перебуває в режимі виснаження, температура всіх типових. Ага. Так. Хочу обігрівачі, по-перше. На 2 рівні, щоб були. А що там написано? Будуть більше споживати? Покращені обігрівачі підвищують температуру на робочих місцях на 2 рівні. Кожен обігрівач під час роботи споживає 2 вугілля на годину. А тут 1 вугілля, тобто і споживання зросте. А ну давай зараз. Комфортно. Тобто треба буде обігрівачі виключати тоді. Так, я тоді повимикаю. Ой, не те. Комфортно це, звісно, добре. Так. Так. Ось тут, де прохолодно, якраз буде 2 рівні. Треба за усім слідкувати. Угу. Що у нас виходить? Споживання вугілля, виробництво вугілля. Добре. Давайте зараз поліпшимо перший барак. Дослідження йде. Книга законів йде. Тобто все добре. Що з цими лондонцями робити? Надія. Сторожа побили, вандалізм лондонців. О, є. Побудували. Комфортно. Бач, побудували і одразу комфортно стало. Тобто мені треба просто модернізувати все це діло. Теплоізоляцію пододавати і буде добре. Що ж, давайте на цьому завершувати. Як на мене, дуже динамічна гра. Ну, як на мене. Дуже динамічно, все відбувається. За цими лондонцями ще клятими треба наглядати. 9 днів, 20 годин залишилось. Як зменшити їхню тенденцію, я теж не знаю. Спробувати вище підняти надію, але треба буде подивитися. Ну, є в'язниця. Центр пропаганди. Так, нова будівля Центр пропаганди. Центр пропаганди вселяє надій. Показує детальну інформацію про джерела невдоволень. Ну, подивимось. Не хочу йти по патрулю. Нова можливість. Патруль. Пункт охорони. Кожне використання зменшить невдоволення, кожне використання дещо підвищить надію. Я не думаю, що патруль мені наразі потрібен. Добре. Розберемось. На мою думку, дуже файно йдемо. По розрахункам все добре. Треба так і надалі йти. Може знайдемо ще автоматончика. І буде краще. Може. А може і не знайдемо. Там побачимо. Дякую за перегляд. До побачення.